Дозвольте звернутися до вас, пане парламентаризму, і засвідчити вам свою повагу, і маю честь бути сьогодні серед вас і з вами у файному, не лише нафтому, а в файному місті і в місті Долину. Ще вітання вам, і хотів би сьогодні ще привітати мерів місцевого самоврядування. Дмитро Іванович є тут, Руслан Володимирович є тут, і практично, значить, більше половина тих голів, з якими ми разом працювали, розпочинали працювати. Сьогодні хотів би вам презентувати коротко і передісторію. Вона так виписана концепція, я то слово не люблю, концепція, хоча воно переводиться визначальний задум. От визначальний задум сьогодні от створення Офісу децентралізації полягає у наданні методичної, методологічної допомоги територіальним громадам, налагодження належної слова на комунікації та партнерства, супроводі інвестиційних проєктів та забезпечення організації проводження реформ децентралізації. По суті, тільки відбувся перший етап децентралізації. Тобто сформовано адміністративно-територіальний устрій, сформовано громади і даний старт. Але на даному старті ми є всі з вами, і всі, коли ви сидите у цьому навіть залі, ви є конкуренти. Тобто тому, що економіка побудована на основі конкурентноспроможності і конкурентноздатності. І ми з вами будемо про ці речі говорити у майбутньому. Моя основна місія і мета десь збіглася з думкою голови обласної державної адміністрації щодо необхідності створення такого офісу. Це не є якась нова структура, на яку ми брали людей десь зі сторони, збільшення штатної розпису, структури і так далі. Ми її переформатували в складі, значить, у складі департаменту розвитку, тобто громади території, і департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури. Тобто ми створили управління Офіс децентралізації. В управлінні є два відділи. Тобто один відділ суто займається відділ секторальної та державної підтримки органів місцевого самоврядування. І, значить, другий відділ безпосередньо, який буде займатися, значить, супровідом проєктів і програм. Що це означає? Як ми йшли до того, яка думка була врахована? І, очевидно, на сьогоднішній день ми є з вами партнери. Ми вже відділяємо, ми не роз'єднуємо те, що ми кажемо, що десь обласна адміністрація, рівня контролю, якоїсь, скажімо, це. Ми сьогодні партнери і кажемо всім, що дай Боже здоров'я, і рухаємося вперед на нових засадах. В чому нові засади і в чому нові це? Я зразу вам скажу, що якщо ви зайдете в інтернет на сторінку Офіс децентралізації, буквально за 3-4 останні тижні з'явилася маса інформації, яка буде вам дуже потрібною. Ми сьогодні замовили цілий ряд методичних рекомендацій, які ми вам передамо для того, щоб ви чітко слідували методичним рекомендаціям і не видумували, не відчитували законодавчу нормативну базу, тобто ви відкрили методичні рекомендації і чітко розумієте, як ви повинні рухатися в тому чи іншому питанні. Але є одне «но». Ну, наприклад, на сьогоднішній день у Івано-Франківщині не працює агенція регіонального розвитку. Бачите, ми поділилися досвідом, презентація була такого агенції регіонального розвитку Закарпаття, а у нас вона створена, не працює. Ми вже зініціювали, є вже зміни до наглядової ради, є вже це, вона буквально на протязі місяця повинна запрацювати. Це ще один інструмент залучення інвестицій, це мова йде про написання проєктів, це надання вам практичної допомоги. Ми буквально останні кілька моментів, і навіть сьогодні, бо відбувалося засідання, є Геннадій Вікторович Микивка, є тут на залі, ми сьогодні презентували програму, проєкт державної програми «Дністровський каньйон» щодо розвитку Дністровського каньйону як окремого проєкту, як окремої програми. І Офіс взяв на себе функції супроводу. Ми не вмішуємося, підписанти цей орган місцевого самоврядування, але ми супроводжуємо цей проєкт, ми стикуємо між міністерством, відомством, між Кабінетом міністрів і так далі. Тобто наше завдання – видати такий документ на гора і продовжувати його реалізацію. Ми забезпечуємо супровід проєкту розвитку українських Карпат.
Тобто програма державна є, а фінансування від неї немає. Сьогодні наше завдання добити, дотиснути. Оскільки вона діє до 22-го року, наше завдання до 20, продовжити таку програму до 27-го року. Тобто ми маємо цілий ряд завдань. Останнім часом пожвавили. Ми працюємо з антимонопольним комітетом, ми працюємо з демовляцією, з питаннями. Тобто ми зараз вам видамо цілий ряд матеріалів, документів, якими ви зможете керуватися і користуватися. Ми відкрили офіс і ми маємо приміщення. 101-й кабінет на першому поверсі. Ми будемо його робити такою, скажімо, презентацією. Це є місце для зустрічі нас з вами. Офіс децентралізації є містком між органом виконавчої влади обласної державної адміністрації та обласною навіть радою, тобто з тих питань, де окремі фінансування йдуть через програмні документи. Тому ви можете спокійно, ми вже навіть закупили відповідний, там є чайник, умови створені і так далі. І все те, що власне, що у вас десь по коридорах виходите, ви заходите до нас, тобто ми працюємо повним ходом з вами по тих напрямках, які є. Немаловажним моментом, про чайник, звичайно, так, ну жартома, я головне, щоб чайник цей, надіть, ми говоримо про інше і сьогодні наголошувалися на тих питаннях. Другорядних речей, шановні панове, голови, для нас з вами немає. Є всі першочергові завдання. Ну, наприклад, значить, коли ми йдемо на відбір, от чи на конкурсних засадах відбір проєктів і програм, всі запитують, у вас є стратегія? У вас є план заходів стратегії? У вас є презентаційні матеріали взагалі громади? У вас є інвестиційний паспорт? З цього все починається, з цього починається цей виток. І на сьогодні не стоїть питання, коли ми говоримо, заводимо і говоримо взагалі про внутрішнього інвестора, ви не підозріваєте того, що інвестор ходить по вашому сайту. Ще якщо він є, він шукає наповнення, він шукає ваш досвід, практику, як ви реалізовуєте проєкти. Він шукає, які у вас новини, що ви робите. Він шукає ту презентаційні матеріали про вільні виробничі площі, про відкриті земельні ділянки, про доступ, про навіть чи є програма розвитку, програма МЕР, місцевого економічного розвитку. Це точки зростання, а в ті точки, які є. Тому ми з вами будемо говорити про не тільки самодостатність громади. Ми будемо з вами сьогодні говорити, і не сьогодні, а майбутнє, про спроможність громад. Це є дві великі різниці. Спроможність громади – це спроможність надавати послуги. І тому реально відбір буде є. Ми знаємо, що з вами, що з початку наступного року ми домовилися з статистикою, ви отримаєте статистичні матеріали в своїх громадах. Про обсяги, виробництва, про екологічну ситуацію, про всі матеріали за 56 показниками ви отримаєте для того, щоб аналізувати, думати і рухати вперед. Ми, з антимонопольним чолом була презентація, скажімо, ми отримали повністю питання з дерегуляції, питання ці всю законодавчу нормативну базу, яку ми вам доведемо. Тому, власне, презентація наступний слайд, що виглядало все-таки, що вона є. Далі, давайте ще далі. Тобто, кількість, це все є, це вже історія, ми створили все це, і треба давайте далі. Скажемо, чому які були передумови? Ну, недостатня конкурентна спроможність, про яку я говорив. Інфраструктура фінансово-кадрова слабкість, сьогодні навіть Дмитро Іванович буде говорити, тому що кадри треба готувати. І кадри треба на нинішній день вже цінити, ті, які ми маємо. Міграція потребує покращення рівня вже якості надання публічних послуг, в тому числі адміністративних. Ми вже, по суті, вийшли на варіант 59 СНАПів створено, лишається 3, але сьогодні для нас вже важливо якість надання адміністративних послуг. Вчора говорили про це в Коломиї. Будемо говорити це в майбутньому, тому що тут є питання. Не навчені ще, я знаю, по одній з громад, суб'єкт підприємницької діяльності 5 разів йшов, щоб зареєструвати це. Йому один раз дали перелік один документів, усно, на другий раз третій, тобто 5 разів. Це вже недопустимо, тобто якість понад усе.
Тому, значить, низька ефективність управлінських рішень. Ми з вами будемо говорити. Будемо говорити, очевидно, кущовими нарадами і так далі. Це. Що означає управління за рішеннями? Там є ще моніторинг. Не просто прийняти рішення, а в яких хто має був виконувати, які терміни виконувати далі. Тому тут є важливість цього процесу, і ми просто з вами будемо, значить, проводити навіть навчання. І зразу тут же попросив би вас, щоб визначити десь відповідальну особу на рівні, навіть головного спеціаліста, який буде постійно спілкуватися з офісом децентралізації. Ми завжди будемо викидати новизну. Не завжди голова може зайти там на сайт, почитати, ознайомитися і так далі. А от фахівці, які би мали координувати цю роботу, ми в себе нас колись поправили, фінансисти, в штатний розпис я в себе включав і виписали. Фахівець з місцевого економічного розвитку. Я знав, що мене поправлять. Через рік аж поправили, тобто ми ввели умови назад спеціаліста. Це той фахівець, який рано встає і каже голові, що ви знаєте, от там є вже, там є міжнародні проекти, там є на рівні області, там є, значить, конкурсні засади, там є. Тобто він знає, ми з вами говорили про конкурсу, він знає, де брати гроші. От, не тільки гроші. Коли ми говорили про отут, де управління, ми повертаємося назад, коли ми говорили це. Завжди кожний проєкт має 47-56%, ну, грубо я вам кажу, м'який, так, напрямок, м'яку частину. Це є навчання, обмін досвідом, видача літератури і так далі. Це, тобто, всі проєкти, тому що міжнародні, укладають у фахову підготовку. Всі вкладають туди. Аж потім вже ми з вами починаємо твердий компонент. І тому хай вас не здивує, коли ми говоримо про окремі проекти, про окремі програми, ви знаєте, програма добре, ми знаємо про промість, вони починали всі з м'якого напрямку. З розроблення стратегії, підготовки плану заходів, з навчання спеціалістів, обміну досвіду. Так. А нам часом коли здається, що вже треба гроші. Ну, знаєте, от якщо нема грошей, то ми якби не це. Ще інше питання, що коли ми готуємо проекти, він ніколи не пропаде у вас проєкт. Тому що він відібраний вами, ну, в рамках якогось бачення стратегічного. І його можна застосувати на будь-якому рівні, до будь-якої програми, до будь-якої, до якого проєкту і так далі. Тому, власне, я тут буду таким наголосити на цьому завданні. Володимир Васильович, я попрошу вас трошки так уже... Все, я завершую, розумію, що це, що по часу і завершую. Тобто, я запрошую до повної співпраці. Мої контактні телефони є. Ми відкриті абсолютно, скажімо, це не з позиції. Ми на сьогоднішній день є містком між обласною державною адміністрацією та і вами. Поки що є контакт з головою. Ми готові, я готовий особисто доносити і все те, що між нами поміж рядки я бачу у вас. Я все те, що поміж рядки, я собі помічаю для того, щоб донести все до голови. Дякую, що я з вами, що повернувся у вашу команду і кажу з Богом.